7 березня в Грузії спалахнули протести. Причиною стало ухвалення в першому читанні законопроєкту про прозорість іноземного впливу, який значною мірою наслідує російське законодавство про інагентів. Утім, таке вигідне РФ і згортання європейського курсу Грузії багатотисячними мітингувальниками шляхом протестів і навіть сутичок вдалось відбити. Парламент Грузії остаточно скасував скандальний закон про іноземних агентів. Це, звісно, дуже підпалило бобруїдну п'яту точку. Ну, саме головне, ніхто в Росії не вважав і не вважає себе одним народом з грузинами. Правда же? Одним народом з українцями вважає себе навіть наш президент. Тому що братський народ. Тому що братський народ потрібно очистити від захвативших його нациків і дати йому дихати свободною груддю і бути нормальним таким же братським народом, як він і був. З Грузії такого немає. По-перше, які ми братні народи з агресором кожен день демонструє зведення Генштабу Збройних сил України. Кстати, ви заметили, коли у нас останній раз, які би то не було протести, розганяли навіть сльозоточивим газом. А я вам скажу, при Путіні ніколи, ні разу не приміняли спецсредства, ні водомети, ні сльозоточиві, ні перцові, ні уж тим більше резинові пулі. У нас бували безпорядки, правда же? Наш президент здержаний і любить свій народ. А по-друге, звісно, що на Росії не розганяють силою мітингувальників, бо їх просто немає. Раптом хтось вийде прогулятися. Одиночний пікет і в автозак. Та і нащо гумові кулі, якщо можна жінку з ноги в живіт вгамселити? Або просто на Красній площі ліквідувати? Он і Владимир Путін. Завершимо із бобруїдкою і переходимо до інших тваринок. Шокуюча інформація. Велика Британія потопає у Голодоморі. Некогда Велика Британія, там сьогодні стало відомо, що в деяких ресторанах будуть подавати білок. Ввиду того, що животних много, в парках чому би їх не їсти? Имею в виду нехватку питания, но от решения помогать Зеленскому поставлять оружие они не отказываются. То есть будут жрать белок, но гаубицы поставят. Там мы навіть кору дерева готові їсти, лиш би без вас на нашій землі. І, як казав головнокомандувач Залужний, ми і без світла бачимо, що наш сусід... Гордон. А тепер рубрика «Раз в тиждень». Колаборант нагадує, що він особливо хромосомний. Є Балицький Євгеній, такий собі колаборант частково та тимчасово окупованої Запорізької області, який розповідав про розпад НАТО і любов до поняття «ва». Да, я горжусь тим, що я ва**. Тепер пояснив, чому це от Північно-Атлантичний альянс має розвалитися. На январь-февраль було потрачено около 400 мільйонів средств на приобретение квадрокоптерів, буржуйок, сапогов. Ну, все, что необходимо. Все, вот все, вплоть до влажных салфеток. То, чего сегодня армии актуально и чего, ну, армия у нее это есть, только она очень инертна. Она пока это выдаст человеку, но может уже и не надо. Поэтому есть, конечно. Збирають, купують. Собрать на тепловизоры, они просто мерзнут. Але не всім та допомога і потрібна буде згодом. Та найважче агресорам на північному напрямку. А я зараз вам покажу, откуда на Білорусь готовилось нападіння. Більше того, ми дізналися не лише, звідки готовилось нападіння, але й хто буде нападати. Давлення на білоруських пограничників безпрецедентне. Був встановлений макет повішеного військовослужащого в формі російської армії, якого представители Украины назвали Валерой, сказали, что это военнослужащие, убитые под Киевом. Это все делается с целью какого-то устрашения, это делается с целью какого-то психологического давления на военнослужащих, которые охраняют государственную границу. На білоруському пропаганду ТВ вийшов сюжет, де понад 5 хвилин Лука Чорти розповідають, як їм важко боротись проти українських ДРГ. Ну, як ви зрозуміли, ДРГшку очолює солдат Валера. Ну, таких Валерок на українській землі хоч греблю гати за останні 13 місяців то.